У світі зробили вже понад 3 мільярди щеплень. Такі дані агентства Bloomberg, яке відслідковує ситуацію у 180 країнах. Завдяки вакцинації Франція сьогодні скасувала останні карантинні обмеження. Першу дозу отримала вже половина населення, дві – близько третини. Україні дозволили вільно працювати ресторанам, барам, кінотеатрам, магазинам, музеям, готелям, бібліотекам, церквам, тренажерним залам та органам держуправління. Також можна проводити спортивні заходи, фестивалі та концерти просто неба. Учасникам необхідно буде пред'явити негативний тест, документ про одужання або про вакцинацію, якщо в заході беруть участь понад 1000 людей. А ЄС з 1 липня дозволить вільний в'їзд ще з 12 країн. Однак України поки у цьому списку немає. У Росії ж продовжує вирувати штам Дельта. За минулу добу там понад 21 тисяча інфікованих. Очевидно, що вакцинація спутником не дала бажаного результату.